Черговий борт із пораненими бійцями. До Львова з Дніпра повітряним судном транспортували 10 поранених військових для подальшого лікування. Усі постраждали внаслідок бойових дій на Донбасі. Двоє з них у критичному стані. До слова, за цей рік львівський госпіталь приймає вже четвертий повітряний борт. На превеликий жаль, двоє у важкому стані, четверо лежачих, решта в задовільному стані. На даний момент ними займаються військові медики клінік військово-медичного центру, визначають курс лікування, курс реабілітації.